Вітаю вас, найактивніші і цікаві! Наша велика подорож Україною триває і сьогодні веде до легендарного форту. Поїхали! Хотин – один із найкрасивіших і найкраще збережених фортів України. За більш ніж тисячолітню історію ці землі входили у склад десятка князів, царств та імперій – від Київської Русі до Золотої Орди. Але з кожним новим господарем цей форт ставав ще більш сильнішим і масштабнішим. Містечко та одноіменний форт розташувалися на межі Поділля і Буковини, прямо на березі Дністра. Власне, через це Хотин завжди був стратегічним об'єктом і в торгівлі, і в обороні, ну а тепер в туризмі. Це місце – одне з чудес України. Дерев'яний форт у Хотині був зведений ще в 10 столітті Володимиром Великим. В камені ж Хотинська твердиня була відновлена вже за Данила Галицького і стала одним із найпотужніших форпостів Східної Європи. Хотинська фортеця уславлена тим, що під її стінами 1621 року відбулася важлива битва між турками і об'єднаною козацько-польською армією. Той бій зупинив османську експансію. І хто знає, якби не він, якою б нині була Східна Європа. Хотин розташувався на межі Хмельницької і Чернівецької областей. Але я би радила їхати до нього від Кам'янця-Подільського, ще одного міста-легенди. І там можна замовити туристичний трансфер. Джерело Чемша – митниця початку ХХ століття. Ваша екскурсія легендарним Хотином може бути ще яскравішою. Набирайте Хотин на порталі Зручно Тревел і складайте свій маршрут. Подорож легендарною країною триває, і ми з Tour de Ukraine уже знаємо, куди рушити наступного разу. Прощаюся ненадовго. Па!